Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 29 жовтня орієнтовно склали. Особового складу близько 70 тисяч 250 осіб ліквідовано, танків 2659, бойових броньованих машин 5 тисяч артилерійських систем 1708, РСЗВ 380, засобів ППО 195, Літаків 273, гелікоптерів 252, автомобільної техніки та автоцистерн 4107, кораблів катерів, 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1406, крилатих ракет 351 одиниця, спеціальної техніки 152 одиниці, дані уточнюються.